В ефірі новини на відкритому, у студії Яна Степаненко. І про події понеділка та вихідних від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Фатальна помилка. Іран заявив, що український пасажирський літак було збито ракетою помилково. Через це в Ірані вже кілька днів тривають протести. Люди масово виходять на мітинги проти влади. На місці трагедії в Тегерані українські фахівці продовжують пошук речових доказів, пов'язаних із трагедією. Спільно з організацією цивільної авіації Ірану вони вже оглянули знайдені чорні скриньки. Їх будуть розшифровувати в Україні. Також уже зібрано ДНК зразки родичів загиблих у авіакатастрофі. Тіла українських громадян мають повернути на батьківщину до 19 січня. Український уряд виплатить сім'ям по 200 тисяч гривень допомоги. Грошову компенсацію родинам членів екіпажу здійснить і авіакомпанія МАУ. Наші дипломати вже працюють над тим, щоб, використовуючи всі доступні в міжнародному праві методи, домогтися компенсації від іранської сторони. Ми розуміємо, що жодні компенсації не здатні втамувати той біль, який був спричинений цією трагедією. Проте Україна стоятиме на засадах правди і домагатиметься справедливості. Постріли у дворі багатоповерхівки. У Дніпрі стріляв 16-річний хлопець, повідомляє патрульна поліція Дніпропетровської області. Патрульні, які прибули на місце пригоди, натрапили на компанію підлітків. Один з них щось викинув у підвал. З'ясувалося, що це був пістолет. Хлопець зізнався, що здійснював з нього постріли. Про випадок повідомили в ювенальну провінцію та матері неповнолітнього та викликали слідчо-оперативну групу. Як виявилося, хлопець вже порушував спокій мешканців у такий спосіб. Вирощував коноплі. У 34-річного мешканця Кривого Року поліція виявила та вилучила коноплі та близько 300 грамів рослини, схожої на канабіс. Вилучене доправили на експертне дослідження. За зберігання наркотичних рослин чоловіку загрожує до 3 років тюрми. Наразі проводиться досудове розслідування. Згорів на дачі. На території садового товариства в Підгородному на пожежі виявили обгоріле тіло чоловіка. Особистість встановлюють. Пожежа виникла всередині одноповерхової господарчої споруди. Вогнем пошкоджено дах, перекриття споруди та майно всередині. В Апостолівському районі поблизу села Нива Трудова під час пожежі загинула 36-річна жінка та постраждав чоловік. Постраждалого з опіками рук та спини ушпиталили до Криворізької міської лікарні. Остання подорож. У селі Вишневе П'ятихатського району автомобіль «Ленд-Крузер» з'їхав у водойму. Рятувальники дістали його з глибини 3 метри. У салоні транспортного засобу виявили тіла 4 загиблих – чоловіка, 2 жінок та 14-річної дівчинки. Триває слідство, встановлюють обставини ДТП. Мікроавтобус «Мерседес» зіткнувся з легковиком «Рено». Автобус із Дніпра потрапив у автотрощу в Росії. В умовах снігопаду він виїхав на зустрічну смугу. Один українець загинув, 6 постраждали. Водій і пасажир легковика загинули. За словами голови профспілки автоперевізників Дніпра Михайла Тонконогого, перевізник здійснював рейси нелегально. Сьогодні подані відповідні листи до управління патрульної поліції, до Укртрансбезпеки. Вже незабаром, за кілька днів, ми виїдемо в позаплановий рейд. Будемо перевіряти і легальних перевізників, аби вони не розслаблялись. І будемо полювати на нелегалів. Ми вже дізнались, де вантажаться оці московити, де вантажаться ще на декілька областей в межах України нелегали. І будемо на них наразі полювати. Кредит у півмільярда гривень. Таку суму планує запозичити міськрада Дніпра. Проєкт рішення опублікований на її сайті. У такий спосіб влада вирішила перекрити дефіцит у бюджеті розвитку. Кредит візьмуть на 60 місяців від 15,5 річних у державному Укргазбанку. Кошти мають спрямувати на ремонт шкіл, доріг і житлових будинків Дніпра. Камери з тривожними кнопками. У Дніпрі їх встановили на Фрунзенському, на Донецькому шосе та поблизу 134-ї школи. Камери фіксують все, що відбувається навколо. У разі надзвичайної ситуації мешканці можуть викликати поліцію.
За лаштунками театру у театрі опери та балету Дніпра пройшла екскурсія. Відвідувачі могли подивитися на театральне життя всередини, дізнатися його історію та як створюються спектаклі. Зазирнула за куліси і наша Олександра Філь. Кажуть, театр починається з вішалки, а театр опери і балету – з декораційного цеху. Тут художники малюють картини на полотнах. Незабаром вони стануть частиною сценічних декорацій. Далі – це гримерний. В ньому виготовляють перуки та готують акторів до вистав. В театрі існує ще багато майстерень. Аби подивитись на всі, знадобиться не одна година. Ми вирішили, що, в відлічі від всіх інших театрів, ми будемо водити іменно за куліси. Тобто ми будемо показувати наші цеха, де створюються повноцінно наші спектаклі. З радістю можемо показати іменно, як їх створюють. І, мені здається, для наших зрителів це важливо. Оксана вже не вперше за лаштунками театру опери та балету. Каже, з кожним разом стає все цікавіше. Впевнена, не можна дивитись спектакль, поки не побачиш життя театру зсередини. Найбільше вразило дійство на сцені. Там йшла активна підготовка до вистави. Сьогодні мені дуже подобалось на сцені, як відбувалося. Як репетували світ, опускали куліси, піднімали, як вони переговарювалися між собою всі. Работники сцены, это было замечательно. Как-то ты вот чувствуешь себя частичкой этого спектакля. Більшість людей бачить в театрі лише сцену, а як народжуються образи, не знають. Екскурсія дає змогу подивитись на спектаклі з іншого боку. Впечатлення положительне, мені дуже понравилась екскурсія. Більше всього понравилось, мабуть, на сцені, іменно масштаби організації, дуже впечатлива переговоры, настройка света, ну, именно организация всего выступления. Актори сміються. Театр – це окрема держава, з якої неможливо піти вже ніколи. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Пісні, танці та колядки. Саме так дітвора Дніпра зустрічала та проводжала мандрівників на залізничному вокзалі. На святі побувала і наша знімальна група. Енергійна Софія грає козу Дерезу. Бере участь у подібних обрядах вже другий рік поспіль. Розповіла, прийшла на залізничний вокзал, аби привітати мандрівників та подарувати святковий настрій з яскравими емоціями. Мені дуже подобалось, тому що це так приємно, коли люди на тебе дивляться. Тобто вони виділили на тебе своє час. Та ось цей вовк зовсім не злий. Данилу знадобився майже місяць, щоб підготувати танок із партнеркою. Каже, в майбутньому планує бути артистом естради. Я виступала, щоб подарити людям радість і щоб люди знали, як раніше колядували. Павло випадково потрапив на святковий вертеп. Каже, збирався до Львова, а тут таке свято. Не зміг пройти повз. Дітки добре виступають, красиві. І праздник колядування – це сімейний праздник. Він дуже зближає, з'єднує серця. Близько 200 дітей з різних закладів освіти різного віку зібралися на залізничному вокзалі, аби привітати мандрівників зі святами. Співали усі – і діти, і дорослі. Цей період взагалі дуже магічний. І хочеться створити атмосферу настрою українського, традиційного, магічного, на весь рік, а вокзал – це саме таке місце, де можна це запланувати, тому що тут або щось завершується, або щось розпочинається. Водити козу на вокзалі увійшло у традицію. Наступного року святкову програму планують вдосконалити та розширити. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Радість свободи. У Кривому Розі рятувальники дістали з колектору собаку. Про те, що пес потрапив у пастку, повідомила небайдужа мешканка. Чотирилапий знаходився на глибині 1,5 метра та не міг самостійно вилізти. ДСНСники дістали бідолашну тварину та відпустили на волю. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.